Вітаю, друзі! Я Уляна Шух, це моя корисна кухня. Займатися цим з понеділка собі обіцяв майже кожен. Біг. Як правильно почати ним займатися? Як правильно харчуватися під час бігу? Сьогодні нам розповість срібна призерка Олімпійських ігор і Чемпіонату світу з легкої атлетики. Спортивний директор Run Ukraine Ірина Ліщинська. Іри, вітаю вас сьогодні. Що ми будемо готувати і чому саме цю страву ви придумали або знайшли для нас? Да, здравствуйте, Ульяна. Спасибо большое за приглашение. Вы знаете, сегодня мы готовим сырники. Я очень много лет пыталась найти такой рецепт универсальный для того, чтобы они нравились, чтобы не было, вот знаете, муки много. Да? Я даже когда хожу после пробежки, бывает, мы где-то встречаемся, идем в какие-нибудь ресторанчики и завтракаем там, мы всегда берем сырники. И у нас уже такой есть план, куда мы ходим, есть сырники. Поэтому... Это взагалі мистецтво смачно сырника приготовить. Мне кажется, ключевой найти хороший творог, и тогда все будет получаться. А у нас він якийсь особливий сьогодні? Що взагалі нам знадобиться? Я бачу, у нас є полуниця, є м'ята. Це для прикраси чи це також ми будемо використовувати? Зараз сезон ранніх фруктів, да, поэтому було б преступлением не съесть клубничку, да, не использовать. То есть ингредиенты достаточно простые, делается все очень быстро, просто. И наша семья, вот в субботу, например, утром мы вместе с моей младшей дочерью, она мне помогает, мы готовим вместе, а потом садимся и завтракаем. Да? То есть нам нужен творог. Я сегодня ее заменяю. Да. Сыр у нас чем-то особливый? Нет, не особливый. Мы покупаем в супермаркете, то есть на сейчас, да, как бы проблематично ходить на рынок, домашний творог, то есть нужно знать человека, доверять или брать у определенных людей, именно вот домашнее такое, ну, как бы сыр и творог, чтобы знать, что это такое, да, но мы берем стандартный, скажем так, да, вот, я для себя определила вид, да, наверное, неправильно будет называть там, какой именно я беру, вот, нам нужны яйца, нам чуть-чуть сахара, немножко, можно вообще не добавлять, да, чуть-чуть соли, в муке мы просто валяем, в принципе, все, и выпекаем. Так, я даю тару, в якій ми будемо замішувати. Я думаю, змішати все це краще вийде у вас, а я собі візьму дощечку, мабуть, для прикраси поріжу полуничку. Ір, ви ж як ніхто інший знаєте про відмінності професійного спорту, професійного бігу і любительського. Тому що ви ж і раніше займалися професійним спортом, і зараз очолюєте компанію, яка займається організацією пробігів масових, так? І можете порівняти харчування професіоналів і любителів бігу. Чимось відрізняється? Ну, я думаю, да. Вообще, как бы отличаются исходные данные изначально, да, что бегуны, они очень много тренируются, 2-3 раза в день на протяжении там, года. Конечно, затраты и расход калорий сумасшедший. И это подразумевает, что необходимо восполнять все, да, чтобы был баланс, чтобы организм восстанавливался, и это был как резерв для того, чтобы дальше функционировать на высоком уровне. Это достаточно калорийное, но не нужно путать с жирным. То есть для спортсмена жирное, соленое, копченое – это зло, да, потому что нагрузки большие, соответственно, организм тоже это влияет очень сильно. И не нужно перегружать с помощью еды, да, свой организм. Только в комплексе правильное питание с физическими нагрузками дает самый лучший результат и уже как стиль жизни, который будет поддерживаться на протяжении, ну, всего времени, да, там, то есть от человека зависит, как он этим всем воспользуется. Мне нужна ложечка. Так, такая, чи звичайна метлова? Обыкновенная. Ир, вы уже зазначили, что можно плюс-минус, а что не можно точно есть шкідливе для починки, а взагалі про раціон бігуна я хотіла би поговорити. Наприклад, можна чи не можна бігати на чи серце, знаєте, от нічого не їсти перед пробіжкою, наприклад, чи це корисно для схуднення, чи навпаки обов'язково потрібно там за 2 години або за скільки щось поїсти? Ну, это зависит еще от именно самой тренировки. Если вы выбегаете просто кроссик 20-30 минут, легкий, можно натощак. Но в целом, я всегда говорю людям, которыми я работаю, что натощак бегать не нужно. Это все думают, как что-то поможет, там, или я не знаю, ну, это только наоборот ухудшит процессы, которые проходят, да, и что необходима энергия во время тренировок. На голодный желудок не нужно. Во-первых, то-то для результата это негативно, да. А для схуднення? Ну, то же самое. Нужно всегда наперед думать, да, чтобы потом не как бы разгребать последствия своих действий. То есть нужно обязательно чуть-чуть что-нибудь съесть. Но я никогда не употребляю молочное перед тренировкой и белковое.
сейчас. Когда я была профессиональной спортсменкой, мне не хватало никаких каш, они настолько переваривались быстро, мне на тренировку уже не хватало этой энергии. Я вообще съедала бутерброды с красной икрой, там, не знаю, штучки три, в конце какое-нибудь там сладенькое что-то, печенье, чай, все, и бежала там, ну, там, через час, примерно. Такий приємний бонус, бігунам можна все їсти, на самом тому деле, що це все вибігається. Однозначно. А щодо водного балансу, дуже багато існує упереджень, особливо в дитячих тренуваннях, коли тренери кажуть, що воду під час тренування пити не можна. Або навпаки, потрібно там постійно пити багато води, під час пробіжки брати з собою водичку, хоча вона ж важить, ну там, ти ж не будеш за собою літр води таскати. Ну, як правильно? Нужно иметь, во-первых, здравый смысл, да, когда вот какие-то тут надо не пить, а потом пить. А, в общем, пить нужно воду, да, когда вот хочется. Ну, и, понятно, если тренировка там, идет работа определенная. А, спортсмены профессиональные не очень много пьют по дистанции, да, то есть они чуть-чуть пополняют какой-то там баланс, но не так, что упиваться этой водой. Потому что я вижу у любителей сейчас такой тренд, нужно, да, воды нужно пить достаточно, не нужно это делать так, чтобы оно вам мешало. Вот, и вы булькотило, там бежите там 3 километра, у вас там флях этих, куча всего, оно все мешает, отвлекает, да, как обтяживающие бы. Обтяживающие такие. Да, и ну, у вас не будет такой потребности, как бы. Ну, даже если там на пунктах питания все есть с собой, я бывала, выбегала кросс, где-то там возле дерева ставила так, чтобы не было вины, побежала себе, да, потому что, ну, я сама бегала. Вот, она там по ходу, я бегала туда-обратно, например, попила, и как бы. Поэтому в течение дня пить достаточно, плюс людям, кто занимается физической активностью, необходимо еще спортивные напитки принимать для того, чтобы восполнить баланс солей, минералов и микроэлементов. Так, мы... А что входит в ці? Так, мы готуємо, так? Да. Ножичок. Тримайте. Mm-hmm. Що входить в ці напої спеціальні? Ну, от солі, мінерали і мікроелементи. Тому що, коли от люди дуже часто відчувають судороги, особливо літом, і у жінок дуже часто, це вже говорить про те, що там дичайша нехватка мікроелементів, да, відповідно, мишці стають жорсткими, недовосстановлення, і потім можуть бути травми. Щоб цього не було, після кожної тренування випиваємо одну порцію ізотоніка, можна і в течение, особливо у кого длинні такі дистанції, там, да, тогда как бы брать с собой обязательно, или тренер там подает, или организовать это таким образом. Нам уже промешивать миксером, так потребно? Сейчас мы добавим оставшиеся ингредиенты, то есть нам осталась щепотка соли и немножко сахара. В принципе, можно сахар вообще не класть, но мы сейчас сделаем. Так, все на ваше профессийное око. Сіль, цукор и ванилин, так? Трішки. Ванилину я так. Зовсім весь. Трішечки, кажіть стоп, якщо що. Весь. А, чудово. Все. Тут не промахнешся тоді. Так. І зовсім трішки цукру та солі, так? Є в нас, окрім усіх питань, які я підготувала, ще питання, які готують люди, які сидять у інтернеті. Ну, умовно готують. Це якісь упередження, думки, розповсюджені про біг, про харчування під час бігу, які я шукала в інтернеті. І не зрозуміло, міф це чи реальність, але ви, як експерт, можете дати відповідь. Ми переходимо до рубрики «Міф чи реальність». Зараз на вашому екрані з'явиться теза з інтернету і два варіанти відповідей – міф чи реальність. Правильно, з них знає Ірина, наш експерт. А ви думайте, гадайте, або, можливо, хтось знає, перевіряйте свою інтуїцію, ерудицію, знання. А зараз будемо виявляти, що правда, а що ні. Я думаю, ми спочатку перемішаємо, так, тому що буде сильно шуміти і заважати нам розмовляти. Так, наш. Я от завжди боюся це робити, щоб не розлетілося в різні боки. Мені потрібна силіконова лопаточка, щоб остатки творога зняти з блендера. Ми, я одразу подам дощечку. Так. І одразу тарілочка мені нужна. Куди ми висипемо муку. Тарілочка. Угу. Все, я передаю бразди правління, знаєте, вам, і задаю питання. Міф чи реальність? Отже, перше. Міф чи реальність? Розтягуватися потрібно до і після пробіжки. Так, це реальність. Це правда? І до, і після? Да. И насколько ретельно? А, перед тренировкой, пока мышцы холодные, не нужно очень сильно тянуться. Наоборот, это навредит. Ну, мышцы не готовы еще, да? Поэтому немножечко потянуться, понаклоняться, ну, как бы привести просто себя в тонус,
и только потом начинать пробежку. Потому что очень часто люди вышли, побежали, а потом где-то там что-то тянет не так, вот там ощущения какие-то неприятные. Чтобы, ну, правильно тренировочный процесс всегда до тренировки, да, разогрелись, побегали, размялись, и после этого уже на теплые мышцы, тогда выполняется такая основательная гибкость. Но еще скажу, еще и после тренировки то же самое, нужно потянуться, чтобы мышцы в гипертонусе, их нужно немножко как бы расслабить, да, удлинить, наполнить, чтобы кислородом, чтобы там пошло кровообращение. И вот получается три раза. Только, ну, они немножко разные между собой, эти гибкости. Так, друзья, тобто це у нас реальности, до и після. Мука. Так, мука. Да, сюда мы не кладем муку. То есть у нас вообще здесь в твороге нет никакой муки. Мы только муку используем для того, чтобы наши вот эти шарики творожные обвалять в муке, и мы сразу на сковородку потом выкладываем. Нам чудово. Нужно сейчас включить плиту. Так, я на сколько ставлю? Ну, на максимальную. Она сильно такая горячая? Вона прям жарить. Ну, на 8 я поставлю. Хорошо. З 9. Потом масло. Ну, в принципі, все. Олія ось у нас є. Я одразу подам все і продовжу задавати питання з нашої рубрики. Отже, міф чи реальність? Біг – найкращий спосіб скинути зайву вагу. Ну, такое себе, как бы, утверждение. Можно, да, конечно, но для этого нужно долгое время продолжительное. И опять же, в комплексе с питанием сбалансированным. То есть, ну, тобто одним бігом це зробити не вдасться? Ну, как-то там какие-то будут изменения, да, но очень часто бывает человек, как распределить виды у себя, чтобы мышечной массы было больше, чем жировой, да, то есть задача, чтобы сначала преобладать на жировая, да, слойка, а нам нужно мышечную, да, и по весу она может быть, потому что мышцы тяжелые, да, бывает человек, я вроде тренируюсь, бегаю там достаточно, а вес не уходит, а на самом деле бывают процессы, происходят совершенно разные в организме, вот, и, ну, не нужно бояться, то есть похудеть можно, да, конечно, когда человек выполняет в течение там долгих месяцев подготовку, различные там нагрузки идут, да, в любом случае он будет терять, но это не так работает, что прям вот все похудел, красивое тело становится, когда человек тренируется, вибігається, то це все как бы гармонічно. Так, тобто це у нас більше міф, що це найкращий спосіб, тому що найкращий спосіб – це комплекс. Ну, такое, ну, так? Наверное. Чи 50 на 50? Ну, наверное, 50 на 50 буде. Друзі, ну давайте, 50 на 50 у нас біг допоможе вам скинути зайву вагу, але якщо ви будете поєднувати це із правильним харчуванням. І третє, міф чи реальність – бігати по пересічній місцевості набагато безпечніше, ніж по асфальту. Я, до речі, цим питанням задавалася сама, тому що з одного боку, начебто, м'яка поверхня, вона там більш амортизує, і для суглобів це безпечніше, але з іншого, усі марафонці, ультрамарафонці бігають по трасі, і нічого з ними не стається. Ну, це, як би, требування іменно к такой дистанції, да, марафон і полумарафон, вони проводяться по шосе. Є ж трейли, да, различні другі, де вже по пересеченій місцевості. Скажу так, не существует самой лучшей поверхности, да, есть розумний баланс. Да, по грунту это более мягче, да, это более амортизирующе, но с другой стороны, оно как бы предъявляет требования к мышцам и связкам, потому что там корни есть, там неровности, да, нужно аккуратно с этим. Вот, поэтому как бы правильный баланс и такие тренировки важны и на шоссе. Если вы готовитесь на шоссе, ну, конечно, вам тоже нужно бегать по шоссе, чтобы вы привыкали к этой амортизации, к отталкиванию, ну, чтобы организм и ваш опорно-двигательный аппарат тоже знал, с чем им приходится сталкиваться. Да, то же самое, если человек готовится к трейлу, бегает только по асфальту, ну, на это тоже неправильно. То есть нужно как бы 50 на 50, наверное. Так, и тут 50 на 50. И так хорошо, и так хорошо. Да, пересеченная местность развивает определенные качества, да, и силу, и мощность, потому что там горочка, где-то забежать, там где-то песочек. И, соответственно, уже совсем по-другому человеку приходится прилагать усилия. Мы так захопились, что перестали готовить. Хотя мы ще купу питань, окрім наших рубрик. Друзі, у нас 202 сьогодні питання 50 на 50. Чи справді взуття має таке значення, як йому приписують? Чи має бути якась там спеціальна форма, спеціальна там п'яточка, носочок? Чи взагалі підійде будь-яка пара кросівок? Кросівки – ключова річ для бігуна. Вони повинні бути відомої фірми. Ну, ясно, що не куплені там где-то просто в першому попавшемся магазині. Да? Який бренд – це людина вибирає сам, в каком ему удобно, нет бренда, подходящего всем. Есть бренд, который подходит для определенного человека, или модель, это может быть несколько даже.
Вот, поэтому необходимо искать, пробовать и находить для себя, в чем удобно бегать. Ір, біг набуває все більшої популярності у світі і в Україні також. А з чого почати людині займатися бігом? І як потрібно свій організм підготувати до цього, якщо, наприклад, є зайва вага, або якісь обмеження, або якісь проблеми із суглобами? От почати перша пробіжка у житті, як це зробити? Ну, я би советувала, наверное, перше, повинні бути кросівки, да, бігові, для того, щоб там не травмироваться или не навредить себе. Второе, я бы нашла тренера, с которым работать. Это может быть простой беговой клуб, даже сейчас много бесплатных, платных. Ну, то есть выбор сумасшедший. И тогда под присмотром тренера у вас вообще не будет возникать никаких проблем с тем, как вы будете, как бы, вы полюбите просто бег, потому что когда глаза в глаза вы с человеком, да, когда вам рассказывают, для чего, почему, какие вы цели преследуете, что развивается, что укрепляется, для чего мы это делаем, человеку становится понятно правила игры. И ну, только начать. То есть, если просто человек, к примеру, когда никогда не занимался, но хочет выйти вот, в парк рядышком куда-то, надевайте кроссовки, потянулись чуть-чуть. И очень медленно, прям вот вообще мелкими шагами, мне лопаточка нужна. Так, а десь я їділа вже. Даже если, к примеру, человек вообще никогда не бегал, ему тяжело, переходить на ходьбу. Ходьба, бег, ходьба, бег. Устал человек, к примеру, чувствует, что задыхается чуть-чуть, стирается дыхание, значит, это сигнал к тому, что можно пройтись, перейти на бег. Ой, на ходьбу, простите. Вот, например, сегодня вы смогли пробежать, там, минутку пробежали, две минутки прошили, три. То есть по ощущениям, вот слушать себя чуть-чуть, потому что ошибка часто, люди выбегают и начинают бежать быстро, угу. Задыхаются, им уже не нравится это две, они же думают, там, в голове стреляют, голова кружится, зачем мне это нужно? Нет, лучше, вот, знаете, мелкими шагами, шаг за шагом, постепенно, да, и дышать. Да, не нужно бежать с закрытым ртом, да, очень часто смотришь, человек дышит носом, дышит, кислорода не хватает, задыхается, красный уже. Это, до речи, даже распространена думка, что дыхать потребно. Я помню, что в школе, когда я училась, то же самое. Мы так само учили. Нас просто никто не учил, как бы, ну, бежим себе, и только потом мы понимаем, что... А яких іще помилок можна припуститися на початкових стадіях, коли ти займаєшся бігом? Там техніка якась неправильна або, можливо, неправильна кількість відпочинку між там, пробіжками? Ну, перше – це швидкий біг, да? Друге – це біжати з п'ятки. Потому что, ну, человек как бы не понимает, он выбежал и побежал, как бы, как его там бегать, что нужно делать, да, и очень часто думает, что, чтобы быстрее бежать, нужно дальше поставить ногу. Соответственно, человек на пятку приземляется, и нога перед телом, да, а нужно бедро первое выносить для того, чтобы была правильная техника бега, и амортизация происходила, и отталкивание щадящим для опорно-двигательного аппарата. А як потрібно ставити ногу на опору? З, ну, тобто є там з носка на п'ятки, з п'ятки на носок, або на всю стопу? Нужно как бы стопой сверху, но не на пятку, фиксим. Мы только коснулись и сразу оттолкнулись. То есть не на носках бежим и не на пятки. Сверху, оп, и оттолкнулись. Сверху ставим и отталкиваемся. То есть как бы передней, средней части стопы. Потому что, да, вот в интернете написано столько там всего, что порой волосы дыбом. Не читайте інтернет, слухайте, ну, що каже призерка Олімпійських ігор. Головне, ну да, слухати того, хто хороше посоветує, а не просто, знаєте, у нас є, просто зараз так на волні це все. І чоловік буває, пробіжить марафон, там полумарафони, кілька, і він думає, що да що там тренуватися. Но когда ты понимаешь, какие процессы происходят в организме, да, там, когда крепатура, она, почему на третий день, там, или, ну, в общем, там столько этих нюансов, биохимия, физиология, анатомия, что, ну, как бы, это нужно знать для того, чтобы знать, что происходит с человеком. А если, как бы, ну, нет такого опыта... Если бездумно до этого подходить, то можно себе нашкодить. Да, да. Так, все, ми вже, блін, така краса. Ірино, я пропоную зараз красиво викладати це по тарілкам і прямувати до столу і пробувати, що ми тут наготували, що ми тут накуховарили. Ну, ми, це я так узагальнила, тому що в основному сьогодні ви в нас кулінар, а я лише так, прикрашаю.
Боже, смачнющі сирники, чесно. От я не розумію, в чому секрет. Це і борщ, і сирники. Такі страви, які кожен готує по-своєму і виходить зовсім по-різному, начебто з тих самих інгредієнтів. І млинці ще також. Іра, дякую, вони реально дуже смачні, друзі. От побачите Ірину Ліщинську по телевізору або, можливо, в якомусь біговому ком'юніті, знайте, що ця людина неперевершені сирники готує. Але це ще не все. У нас попереду рубрика «Цікаві факти». Друзі, долучайтеся до неї також. На вашому екрані з'явиться запитання і 4 варіанти відповідей, правильно з яких Ірина теж не знає. Це будуть цікаві факти про біг або про інгредієнти нашої страви. І почнемо ми, мабуть, з інгредієнту одразу. Це запитання буде про сир. Готові? Я надіюся. Так, ну будемо думати разом над варіантами. Сир – дуже поживний і цінний продукт, але втрачає всі свої властивості, якщо його а. заморозити, б. розігріти до температури кипіння води, в. змішати його з обліпиховим варенням, г. додати до нього лимон. Цікаво, коли він може втратити властивості. До температури води, я не знаю, ні. Ну, є в нас варіанти, значить, лимон, якщо додати, може втратити чи ні? Це кислота, в принципі, але щоб всі прям властивості. Не знаю, яка реакція произойде в даний момент. А заморожувати колись пробували? Ні, ніколи не заморожувала. Або свіжий, нагрівати? Всегда. Ну, нагрівати ми, в принципі... Так, готуємо його. Вот, ну. Хотя замораживание, ну, наверное, когда оно замерзнет, а потом растает, оно такое уже, ну, не знаю, насколько... Смачный. Ну, я-то не знаю, я так не делаю. Но пусть будет замораживать. Это правильный вариант. Це реально правильний варіант, він втрачає всі свої властивості, абсолютно поживні, якщо його заморозити і розморозити, потім використовувати. І смак абсолютно втрачається. Так, питання друге. Це вже буде про масові забіги. І у найстарішому і наймасовішому пробігу «The Comrades» у 1993 році в першій десятці золотих медалістів фінішував спортсмен Герман Меті, але пізніше був дискваліфікований через те, що а. його підміняв на дистанції його брат-близнюк, б. проїхав у таксі майже 40 кілометрів дистанції, в. виявився жінкою, г. з'їв дорогою яєчню з беконом, курку з карі, випив 12 кухлів пива і стакан самогону. Таксі, навірно. Таксі, ви знаєте цю відповідь? Ні, мені кажеться, на той трасі там якесь таксі є. Ну, вірніше, ну, в общем, мені почему-то так. Таксі врятує, да. Допоможе. І це правильна відповідь. Це правильна відповідь, хоча майже всі відповіді, вони реально існуючі на The Comrades, вони всі його стосуються, але дискваліфікували саме цього чоловіка. Він проїхав на таксі 40 кілометрів дистанції, і це не одразу. Це що, так можна було, да? Це не одразу виявилося, просто люди, яких він, ну, врешті обігнав, типу, як обігнав, ну, звісно, вони сказали, а я не бачив, щоб мене такий обганяв. І виявили потім по відеозйомці. Але близнюки також мінялися місцями, і от третій, там, остання відповідь, яку я зачитала, все, що з'їли по дорозі, це був південно-африканський регбіст, який спробував взяти участь, і от він там. І він ще й прийшов десь в призах. Я про близнецов сразу подумала, почему-то. Ну, а вони, как-то... знаєте, як їх спалили? Вони годинник на різних руках носили. А-а-а. Могли б уже додуматися. Ну, как бы, для чого це все делается? Вот я не понимаю. Кого хто обманывает? Ну, я не знаю. Це правда. До речі, про The Comrades дуже багато цікавих фактів. Друзі, пошукайте в інтернеті, там дійсно дуже багато уваги прикуто не до тих, хто фінішує в ліміт часу, там, в перші 11 годин, а для того, хто першим фінішує після цього ліміту, тому що він нічого не отримує. І в нас заключне третє запитання в рубриці «Цікаві факти». Найдовший марафон в історії зареєстрований в Швеції і тривав а. 54 години 8 хвилин, б. 54 дні 8 годин, в. 54 місяці 8 днів, в. 54 роки 8 місяців. Тобто він почався і длився от це все время? Ну от зареєстрований марафон, скільки він тривав? У нас є 54 години, дні, місяці, роки. Місяці пусть буде. Місяці? Ну, можливо, хтось і стільки біг. Насправді, друзі, найдовший реально зареєстрований марафон тривав 54 роки,
8 місяців, 6 днів, 5 годин і 32 хвилини. І це дуже цікава історія, вона просто якась, не знаю, дахозносна історія про японця, який прилетів до Швеції пробігти марафон, але дорогою знепритомнів. І коли оговтався, йому стало соромно за те, що він не добіг цю дистанцію, і він повернувся до Швеції, не попередивши організаторів про те, що він покинув дистанцію. Mm-hmm. І він вважався зниклим безвісти усі ці 53 чи 54 з гаком роки. Wow. І коли вони виявили те, що він насправді живий і насправді живе в Японії, а виявили як? Він тричі в олімпійських забігах брав участь, його запросили фінішувати. Його запросили фінішувати на цій дистанції, і він потім сказав, що так, це був важкий шлях. За нього в мене з'явилася дружина, народилося 6 дітей і 10 онуків. Тобто отакий найдовший у світі марафон. Ну що, збагатились ми трішки інформацією. Я вас також збагатила, сподіваюся. А тепер іще кілька запитань про біг, про бігові ком'юніті. Вже зайшла мова. А чому вони стали такі популярні? Що дають бігові ком'юніті людині і чому вона там може навчатися? Ну, так как бег сейчас популярный, увеличится количество мероприятий, людей, которые занимаются бегом, ну, соответственно, как бы спрос сразу же на комьюнити, да, потому что это место общения, mm-hmm. это место, где люди могут посвятить время своему любимому хобби, и, соответственно, готовиться куда-то. И все это так вот, как бы комбинируя, да, в клубах можно найти разные цели, клубы тоже совершенно разные, да, где больше там тусовка, да, где просто как бы вместе весело, да, а вот где-то очень серьезная работа, на результаты собираются только как бы такая категория людей. То есть каждый выбирает по себе, чего он хочет. Сейчас очень много спортсменов, которые закончили, да, там даже действующие, что там еще выступают на каких-то соревнованиях, они тоже как авторские такие свои клубы открыли. И тренируют людей. Ну, это здорово, потому что каждый может найти то, что он хочет. Да? Не все хотят убиваться на тренировках. Для кого-то это просто стиль жизни. Спелкувание. Да, общение. Ты как бы держишь себя в тонусе, да, ты себя прекрасно чувствуешь, ты развиваешься. Но ты не хочешь там страдать сильно, как бы ты просто делаешь в удовольствие. А есть очень много ребят, там, девушек, которые очень талантливы. Да? Вот, действительно, они бегают очень быстро, ставят какие-то цели. Вот, соответственно, как бы каждый находит то, что хочет, да, там, где больше общения, где там много людей, да, какой-то драйв, они какие-то делают, там, не знаю, вылазки, какие-то побегушки или как это называть. Мені здається, у час діджиталізації, коли всі навіть на роботу онлайн переходять, оце спілкування, воно дуже важливе, живе спілкування, да, тому да, що і можна і побігати, і потусуватися, і поспілкуватися, і порозважатися. Mm-hmm. А щодо комунікації у спорті, я ще хотіла запитати. От ви ж професійна спортсменка, і у вас є діти, є родина. І чи прищеплюєте ви оцю любов до бігу, саме до бігу, в усій своїй родині, чи, можливо, займаєтеся всі разом? Ну, скажу так, зараз іменно спортсмена в моїй сім'ї нет. Моя старша дочь спочатку пішла как бы, в спорт, тренувалась, але в определенний період життя она сказала: «Мама, ты знаешь, это не мое. Я буду идти своим путем». И я уважаю ее решение, потому что ну, не всем быть спортсменами. Невозможно насильно что-то навязать. Как бы, всегда говорят, что дети повторяют привычки своих родителей. Они смотрят на них, потому что то, что мы говорим, это не всегда эффективно. Вот что, если говорить о моей младшей дочери, то она ходит со мной на тренировки. Если она хочет, она присоединяется, там, делает какие-то упражнения, ускоряется, и ей это в удовольствие. Специально, просто так, я ее не буду заставлять. Угу. Ну, это глупо было бы. Она как-то пошла в секцию, тоже чуть-чуть побегала, но еще возраст такой, 9 лет, я пришла в спорт в 12. Как бы 9 только-только начало сейчас, поэтому требовать что-то, я не знаю, кем она будет, да, вот, чтобы ей это нравилось, чтобы она выбирала свой путь и там, где она будет счастлива. Друзі, біг дарує цікаві знайомства, неперевершені емоції, здоров'я і красиву фігуру. Я дякую вам, Ірина Ліщинська, призерка Олімпійських ігор і Чемпіонату світу з легкої атлетики, спортивний директор Run Ukraine, сьогодні у нас на корисній кухні. Залишайтеся з нами.